У Закарпатті підвищився рівень захворюваності на грип та ГРВІ. Вони відносяться до вірусних інфекцій, які найінтенсивніше поширюються в осінньо-зимовий та зимово-весняний періоди під час сезонного імунодефіциту. Вірус грипу передається повітряно-крапельним шляхом під час розмови, кашлю, чихання чи внаслідок тісного контакту людей між собою. Трошки ми втомилися і розслабилися після ковіду, плюс, звичайно, ситуація з війною, люди звертають увагу на якби більш важливі для них речі. І почали знову порушувати протиепідемічні всі заходи. В принципі, забули за маски, забули за часте миття рук, забули за антисептики в кишенях і в сумочках. І тому зазвичай ми грип маємо десь наприкінці зими, а тепер вже кінець листопада, початок грудня, ми маємо саме справжній спалах грипу. Особливу увагу до свого здоров'я потрібно звертати людям, які входять до групи ризику. Група ризику по ускладненням – це є маленькі діти до 5 років, ну і люди старшого віку. Жителям Закарпаття потрібно запобігати не тільки самому захворюванню, а й можливих ускладнень, які виникають внаслідок хвороби. Ускладнення також можуть бути з боку серцево-судинної системи, розрічні міокардити, можуть бути ускладнення з боку нервової системи. Часто дуже маємо лор-органи уражені, синусити, отити. Бувають взагалі загально токсичні такі реакції. Найбільш дієвим методом боротьби з грипом є вакцинація чи щеплення. Та окрім цього, вберегти власне здоров'я від зараження допоможе профілактика та дотримання елементарних методів застереження. Елементарні методи застереження ми після ковіду знаємо всі. Значить, хворому не ходити в люди по церквам, по школам, по магазинам, по маршруткам. Одягати маски. Ми ж вже привикли. Раніше якось то було трошки дивно і людина в масці. Тепер ж ми на то все привикли. Якщо ж запобігти хворобі все-таки не вдалося, при появі перших ознак захворювання на грип потрібно терміново звертатися до лікаря для надання первинної медичної допомоги та дотримуватися всіх необхідних рекомендацій. Характеризується він гострим дуже початком. Якби ще з вечора дитина або людина почуває себе зовсім непогано, і вночі починається температура до 40 градусів, дуже виражена інтоксикація, виражена слабість, виражені м'язеві болі, ще навіть до початку катаральних явищ, тобто там нежиті, кашлю, болі в горлі. І для цього грипа, який тепер в цьому році характер дуже сильний, надсадний, непродуктивний, просто виснажливий кашель. Лікарі закликають кожного, хто піклується про своє здоров'я та здоров'я своєї родини, дотримуватися усіх наданих рекомендацій, щоб разом покласти усі сили на допомогу нашій країні, а не боротьбі з хворобою.